video on this video. Більш 50 років вони йдуть рука об руку, і це породило назву нашого проєкту з музею, з тої виставки «Родинні зв'язки, сімейні цінності, весна на двох». Сьогодні ми всі зустрічаємо, вже перебуваємо у весні. Дуже важливо, що таке відносно невелике Закарпаття, але воно на мапі, яку ви згадували, мистецькій мапі України, воно дуже істотне, особливо на частині, яка стосується образотворчого мистецтва. Це страшенно талановиті люди. А це цей чоловік молодий, для, по відношенню до мене, це є вулкан. Що він може створювати, то те, що це уявити. Він унікальний скульптор. Ми поговорили з Іваном Васильовичем, вирішили на Київській міській раді, і він зробив один з кращих пам'ятників Кирилу Мефодію в місті Мукачеві. Це признано в Болгарії, в Греції признано. Я не буду розказувати історію, просто я скажу, що він почесний громадянин міста Мукачева. Його всі знають, Мукачеві дуже люблять, і я його теж люблю. Тобто Іван Васильович Броні, він з Оронків, так? Це ж у Бочанської Вармиді я теж, це на Виноградівщині. Так Броні я знали Фенсіка як партійних діячів ще за Австро-Угорщини і за Чехію і так далі. А зараз Броні у нас дуже талановитий. Багато секретів ми, звичайно, дістали від Бокшая, від Коцка, від Кондратовича, від Глюка, від Кашая. Багато. І, звичайно, я міг малювати як Бокшай, і як Кашай. Міг, я даю вам чесне слово. Але я не хотів цього робити. Я хотів знайти себе. Я хотів бути закарпатським живописцем. Але для цього, я вам даю чесне слово, я украв у Монайла фантазію, я украв у Коцки колір, я украв у багатьох, де що я украв. Розумієте? І я хотів бути закарпатським художником, але не копіювати нікого. Розумієте? І це не так було просто. Вам всім велике-велике спасибі. А зараз я вас попрошу, зараз прийдемо у дворик, внутрішній наш дворик, попробуємо закарпатської сливовиці, закарпатського вина, шовдаря, ковбаски. Мало бренд якось попробує і поговоримо, поспілкуємося. Велике, велике вам.